Ірину з тілом бійця під супровід військового оркестру заносять до собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. У храмі священники відправляють панахиду. Потім на подвір'ї собору над труною розгортають синій жовтий стяг. Військовий оркестр грає гімн України. Поховали бійця на алеї героїв, що на Миколинецькому кладовищі. Попрощатися з Андрієм Теребієм прийшли військові, які служили з ним у 2014 році. З 14 року, 15 років разом воювали на 31-му блокпосту, потім в Золотому. І пам'ятається, Андрій такий хлопець бойовий, енергійний, непосидючий, ну, справжній патріот України. Він прийшов ще зовсім юний. І ми дуже, ну, ми вже постарші, ми дуже піклувалися про нього, щоб він десь в халепу не вліз, щось куди. Ну, він дуже бойовий був, вперед рвався постійно. Друг Андрія Теребія Дмитро розповів, вони познайомились, коли Андрію було 22 роки. Він падав і вставав. Він був дуже крутий воїн, тому що він був дуже тихий, дуже спокійний. Він не любив якогось офіціозу, він не любив ніколи якихось там таких пафосних речей. Але він робив дуже, дуже круту свою роботу. І всі командири його дуже цінили. В нашій українській добровольчій армії це був дуже крутий воїн. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.